Історія людства, історія планети пов'язані часом. Якщо прийняти, що від моменту створення Землі пройшла одна доба, то історія людини розумної від перших неандертальців займає лише останні кільканадцять секунд. Задумайтесь над цим. В кількох секундах вся наша історія. Таємничі цивілізації шумерів, Вавилон, династії єгипетських фараонів, історія Древньої Греції та Риму, доба відродження, світові війни, перші польоти в космос, телескоп Хаббл, андронний колайдер і пошук темної матерії. Ніби на прискореному перегляді еволюція випробовує людину. Чи зможе вона створити суспільство, здатне уникнути саморуйнування і розвиватись? І що ми, як країна та її громадяни, можемо дати цивілізації? Чим здатні допомогти людству? Щоб дати відповідь на ці питання, відомий громадський діяч, член римського клубу Богдан Гаврилишин зібрав у Києві науковців світового масштабу і поєднав знання та мудрість з енергією молодого покоління. Міжнародна конференція має символічну назву «Стан світу. Потреба в новій парадигмі і роль України в ній». Богдан Гаврилишин провів багато конференцій в різних країнах, в яких брали участь відомі люди. Але думаю, що ця конференція в Києві є для нього особливою, бо відбувається в рідній Україні. Крім того, мова піде про майбутнє, яке ми створюємо вже сьогодні. Про те, що Україна може дати світовій цивілізації. І, звісно, про те, що молодь змінить Україну. Саме тому в залі Українського дому молоді люди, а на сцені відомі науковці та громадські діячі із різних країн. Вони зібрали, щоб повчитись один в одного, як зробити наш світ безпечнішим, більш гармонійним та надійнішим для людей. Богдан Гаврилишин представляє свого друга і колегу з Хорватії. Іво Слаус не лише почесний президент Світової академії мистецтв. Він відомий фізик, був депутатом парламенту своєї країни. Науковець говорить про безпрецедентні зміни, які відбуваються на наших очах. Про те, що світ змінюється, і про те, що змінює його людина, потребуючи щоразу нових ресурсів для задоволення своїх потреб. Егоїстичний погляд на довкілля вже призвів до величезних змін на планеті. За ці символічні секунди свого існування людство змінило планету так, як її не змінювали сотні мільйонів років до нашого народження. Основні зміни відбуваються впродовж останніх років, лавиноподібно і драматично. Настільки драматично, що виник новий термін – відлік хвилин до закінчення цього світу, який може бути зруйнований нами ж. Богдан Гаврилишин розповідає, що у 1972 році вийшла книжка, яка мала назву «Межі економічного зростання». Вже тоді науковці прогнозували великі потрясіння, які очікують цивілізацію. Якщо населення світу буде збільшуватися цим темпом, якщо промисловість буде розвиватися тим темпом, якщо і навіть урбанізація буде так продовжуватися, якщо ми будемо використовувати, чи вживати радше, чим тільки використовувати природні ресурси таким темпом, якщо ми будемо засмічувати нашу біосферу, значить, таким темпом, що буде? І з того вийшли, значить, такі криві, так мовити, на базі часу. І з того виглядало, що в 2050 році буде тотальний колапс. Одним словом, так мовити, життя перестане бути можливим. Але реалії виявилися ще жорсткішими. Повторне дослідження тих же вчених через 30 років довело, що людство лише прискорило свій рух до прірви. Всі негативні явища і тенденції лише посилились. Використання водних ресурсів. Пік припадає на останні 50 років. Витрати енергії, нафти, газу, забруднення довкілля. Знову катастрофічні темпи. Ситуація така. У 1953 році під час випробувань ядерної зброї Радянським Союзом і Сполученими Штатами людство наблизилось впритул до останньої межі, зупинившись в 2 символічних хвилинах від ядерної опівночі. 1989 рік. Зміни в Радянському Союзі, падіння Берлінської стіни, кінець Холодної війни. Стрілки годинника вдалося перевести на 17 хвилин від апокаліпсису. Це суттєвий прогрес для цивілізації.
Рік 2015. Науковці визнали, що цивілізація знову на межі прірви. До кінця світу лише 3 хвилини. Вперше в повоєнній Європі спроба силою змінити кордони. Російська Федерація анексувала Крим. Триває війна на сході України. Конфлікт ризикує перерости в глобальну катастрофу. Знову потрібні надзусилля для порятунку цивілізації. Нова парадигма розвитку в усіх сферах – політичній, військовій, гуманітарній, екологічній, освітній. Про нову систему цінностей ми запитали у президента Світової академії мистецтв Іво Слауса. Нова парадигма означає зміни в економіці та управлінні. І немає сумніву, що частиною парадигми є речі, про які ми ще навіть не підозрюємо. У нас буде багато машин, які виконуватимуть нашу роботу. Подивіться на сільське господарство. 90% людей працювали в секторі сільського господарства, але зараз це вже менше 10%. Ми мали, скажімо, друкарів. Наприклад, моя мама була помічником в уряді Хорватії. Вона відповідала за запис нотаток методом стенографії. Зараз ми маємо зовсім інші можливості. Ця конференція була знята на відео. Все, що я казав, записано, і хтось може все це побачити і сказати: «Ти зробив неправильно», і не погодитись з цим. Тож робочі місця зникають. Нам потрібні нові професії. Звичайно, деякі професії будуть розквітати. Ми маємо все більше людей мого віку. І, очевидно, я потребую помічника, молоду персону поруч зі мною, щоб опертись на неї, коли б я не зміг, скажімо, йти. Тож це, очевидно, вимагає присутності молодих людей чи людей, здатних піклуватися за деяких із нас. Також, звичайно, потрібні лікарі, медперсонал і працівники сфери освіти. Криза в економіці, відсутність робочих місць, достойної оплати, особливо для молоді, могли б означати розпач. Давайте одразу домовимось. Ми з вами не лише констатуємо критичний стан багатьох речей у нашому житті. Ми одразу пропонуємо варіанти порятунку. Варто послухати автора новітньої концепції «Синя економіка» та члена римського клубу Гюнтера Паулі. Здається, він зовсім далекий від паніки і вважає, що криза – це шанс для молодих людей, здатних створювати нові тренди, послуги, продукти, системи, будувати нову країну, абсолютно не схожу на ту, яку зробили попередні покоління. Що робити? Відповідь номер 1. Бачити нові можливості. Ukraine has a lot of resources. Знаєте, Україна має багато ресурсів, які на сьогодні не використовуються. Я маю на увазі, що в Києві мешкає 3,5 мільйони людей. 3,5 мільйони жителів залишають багато твердих відходів та стічних вод. Коли їх скомбінувати, ви можете виробляти біогаз. Наші підрахунки базуються на конкретному досвіді в Кореї. Продукти життєдіяльності 3 мільйонів населення можна переробити і отримати 4,5 тисячі кубічних метрів біогазу на день. Чиста математика. Уявіть, що ви можете зменшити імпорт на 4,5 тисячі кубічних метрів газу з Росії кожного дня, лише використовуючи стічні води та тверді відходи. Це те, що реально. І хоч це не вирішить всіх енергетичних проблем, але це буде перший дуже конкретний крок до енергетичної безпеки України. Крім того, переробляючи відходи, ви виготовляєте орний шар ґрунту. Ви ж країна сільського господарства. Насправді, війна на планеті Земля почалась не рік тому і не 2. Вона триває давно. Зокрема, техногенна війна людини з природою. Під впливом діяльності людини з планети зникають цілі види живих рослин і тварин, флори і фауни. Ці кадри ми знімали поблизу столиці на узбережжі Київського водосховища. Регулювання в ручному режимі рівня води в каскаді водосховищ і раптове її скидання систематично призводить до екологічного геноциду. Скільки загинуло риби цього разу, ніхто і ніколи не порахує. Очевидно лише те, що берегова смуга на багато десятків кілометрів засіяна залишками риби. Залишається риторичним питання всіх рибалок. Чому в наших річках риби в рази менше, ніж це було ще кілька десятків років тому? Що робити? Відповідь номер 2. Діяти. Хочу вам показати людей, які намагаються протидіяти катастрофі власними зусиллями за рахунок власних коштів і витраченого часу.
Група волонтерів вирощує мальків риби і випускає вже пристосованих до життя істот у водойми, в тому числі й у збіднілий на різноманітні форми життя Дніпро. Ці люди намагаються втримати природний баланс, відновити біорізноманіття. Чим вам не приклад нової парадигми розвитку, основою якої є не лише розуміння проблеми, а й конкретні, чіткі дії. Серед основних загроз цивілізації, окрім забруднення довкілля, можна називати багато інших. Перенаселення планети, бідність, голод, регіональні війни, тероризм, безробіття, неефективне управління. Це лише деякі з існуючих загроз, які потрібно побороти вже нинішньому поколінню. Іво Слаус нагадав напрочуд точну фразу: «Не варто думати, що у світі, який стрімко змінюється, політики залишаються ті ж самі». Україна потребує нової парадигми розвитку, яку мають створити люди нового покоління. Можливо, тому Богдан Гаврилишин ініціював програму «Молодь змінить Україну». Вже сотні молодих людей відвідали країни, в яких існує досвід створення нового суспільства. Коли ці молоді люди повертаються додому, вони ніби привозять з собою частку успіху тих країн, в яких вони набували досвід. То, что делает фонд Богдана Дмитриевича Гаврилишина, имеет очень большую пользу для Украины, так как молодые люди смогут получить максимальное количество интересных знаний о том, как устроен мир, как устроены государственное управление, бизнес, политика в разных странах. И вот этот опыт они смогут привести в Украину, став депутатами, внедрить эти знания, сделать Украину более развитой, богатой, цивилизованной страной. Я думаю, і навіть працюю над тим, щоб за тих 7 років, 8, в тому періоді, вже прийде до влади нова людина, нова генерація. І це ті люди, які розуміють навіть ці питання, скажімо, екологічні питання, але вони ще знають взагалі про світ. Крім цього, вони знають мови, вони читають, чи йдуть на інтернет навіть на різних мовах. Вони знають трошки про той світ, так званий цивілізований. Там дещо є цікавого, багато дуже нецивілізованого. У нас є деякі речі, що їм би потрібно. І то не через якусь революцію. Значить, вони прийдуть до влади, а працюємо над цим, щоб люди не йшли до влади поодиноко, щоб тільки йшли сильними групами, щоб творили, де б вони не йшли, скажімо, до якоїсь місцевої ради, чи йшли групою, щоб була критична маса, щоб вони були, скажімо, тою моральною більшістю. Що робити? Відповідь – переймати досвід. У світі більше 200 держав, від маленьких тропічних островів до світових гігантів. З цієї множини прапорів, традицій і досягнень Богдан Гаврилишин виділив кілька країн, у яких є чому повчитись. Це Швейцарія, Польща, Швеція, Норвегія, Австрія та Німеччина. Саме в ці країни фонд Гаврилишина відправляє молодих людей з України для здобуття досвіду. Вони вже знають, що можна змінити в Україні, аби реформи були ефективними, розповідають учасники програми «Молодь змінить Україну». Повертаючись в Україну, ми цей досвід можемо перенести на різні сфери українського життя. Перш за все, це ті сфери, які ми вивчаємо в іноземній країні. Так, ми вивчаємо і, наприклад, економіку, політику, соціальні процеси, зовнішню політику держави і дипломатію. Особисто я займався дослідженням зовнішньої політики Австрії та управлінням в сфері зовнішніх зносин. Я вивчала економічну систему Швейцарії і можу сказати, що основою економічної потужності цієї альпійської країни є розвинене інституційне середовище, сильна взаємодія органів державної влади, бізнесу та академічних кіл, розвинені малі та середні підприємства, диверсифікована економіка, яка орієнтована на зовнішній ринок,
простота, зрозумілість і цілеспрямованість податків. Мене вразили університети у Швейцарії. Я була в кампусі ETH Zürich, це технологічний університет, і він повністю розумний, він енергоефективний, він збудований по стандартам архітектури, які дійсно не намагаються не шкодити довкіллю. І мені хочеться, щоб таких університетів, таких smart campuses і smart cities було більше в Україні. Зокрема, я вивчав таку тему, яка цікава для мене. Це розвиток соціальної сфери в Швейцарії і, зокрема, розвиток спорту для населення, тобто для повсякденного використання спортивних майданчиків, спортивних доріжок, стадіонів. Я вважаю, що Київ і Україна в цілому мають звернути увагу молоді на спорт. Тому що спорт є основою здорового життя, здорового розвитку. Так, Україна витратила мільярди бюджетних коштів на свято футболу, яке тривало 2 тижні у 2012 році. Звісно, всі стадіони, окрім тих, що на окупованих територіях, існують. Але навряд чи дворова команда футболістів зможе пробитись на це поле. Є в Україні й такі майданчики, але це комерційні проекти. Пограти тут можна, але лише за гроші. Не всі це можуть собі дозволити, принаймні регулярно. А це звичайний спортивний майданчик у Києві. За багато років він прийшов ось до такого стану. І це добре, що в даному разі місцевий бізнес звернув увагу на проблему і прийшов на допомогу. Чесно сказати, для цього не потрібні колосальні гроші. Тож місцеві бюджети, звільнені від корупційної данини та наповнені завдяки децентралізації країни, цілком потягнуть відновлення спортивної інфраструктури саме для таких дворових команд. Це, звісно, ще не Швейцарія, але вже веселіше. Що робити? Розвивати місцеві громади, провести децентралізацію. Відверто кажучи, часу на роздуми немає. Ми маємо перемогти, ствердити новий тип стосунків між людьми та сформувати фундамент іншої економіки. На противагу командному принципу, як це було за часів панування комуністичної ідеології, або жорсткій конкуренції, характерній для країн ринкової економіки. Ми повинні перестати вкладати речі в якісь рамки. Це добре, а це погано. Чи це соціалізм, чи капіталізм, чи щось інше. Чи свобода, чи безпека. Величезні наукові відкриття постають як наслідок можливості примирення. Ми потребуємо набагато більш синтетичного, чи як його ще називають, екологічного мислення. Наша освітня система повинна відмовитись від масового продукування людей одного й того ж типу. Ми потребуємо підготовки креативних індивідуалів і трансформаційних лідерів. Не просто людей, яких призначають, неформальних виконавців, до яких можна звернутися із додатковими проблемами сьогодення, а лідерів, які реально допоможуть нам просуватись до нової парадигми. Ефективність управління – наше домашнє завдання для створення суспільства майбутнього. Родючі ґрунти, освічене населення, сприятливий клімат, географічне розташування між Європою, Росією, Азією. Хочете знати про переваги України? Будь ласка, щоб побудувати кілометр швидкісної залізниці або чудового автобану, нашій країні потрібно грошей в 10 разів менше, аніж Швейцарії. Все дуже просто. Будь-які дороги в гірській Альпійській конфедерації – це або естакади над урвищами, або тунелі в горах. Переважно рівнинна Україна самою природою ніби призначена для будівництва ідеальних сполучень. Чому ж наші дороги значно гірші? Все дуже просто. Корупція, розкрадання, відсутність технологій. Цей приклад свідчить, що самих переваг замало. Адже на іншому полюсі нашого буття такі явища, як крадіжки з бюджету, олігархи, монополія, бідність, розграбована країна, бюрократія, стагнуючий малий та середній бізнес, злочинність, хвороби. Що робити? Приборкати корупцію.
Оточуючий нас світ змінюється кожного дня. Так, відбуваються великі зміни, і це цілком заслуга Революції Гідності. Я повинен сказати, що в нашому суспільстві не терплять будь-яких проявів корупції, привілеїв особливих сімей чи нечесної конкуренції, жодних компромісів. Різниця між сьогоденням і тим, що було раніше, очевидна. Раніше масово приймали подібні несправедливості, а зараз ні. Реакція народу, окремих груп людей вступає в складну суперечку із владою. Як реакція на все це і виник Майдан. А Революція Гідності мала змінити парадигму, повернути Україну до системи координати цінностей, які ми називаємо європейськими. Повстання громадян проти збочень корумпованої системи, незбагненних розкошів її псевдоеліти на тлі стагнації економіки та моралі. Так трапило, що в Україні був Майдан, і люди поводились із почуттям обов'язку до ближнього, до співвітчизника, до своєї країни. Так, як зараз на фронті роблять солдати та волонтери, не за гроші, а з почуття обов'язку. Вони вже живуть у цій новій парадигмі, а не лише говорять про неї. Світ допомагає Україні. А чи може Україна допомогти світові? Тож нас тут декілька українців, хтось був на Майдані, хтось допомагав йому. Якщо не був там фізично, то Майдан був у його серці. Війна на сході країни – неймовірний приклад самоорганізації українців. Добровольці і волонтери, стримуючи масштабну агресію проти своєї країни, не лише зробили неймовірно, зупинивши ворога. Вони показали, що народжена, здавалося б, стихійно під впливом несприятливих обставин, нова парадигма, нові цінності вже діють у нашому суспільстві. Сила ідеї тепер перевіряється на полі бою. В минулому житті, до бойових дій на Донбасі, кожен із нас був конкретною і окремою людиною. Тепер ми всі утворили організм, у якому на зміну жорсткій конкуренції приходить співпраця між людьми. Самоорганізація без примусу або вказівок, люди самостійно створюють цілі системи життєзабезпечення, організацію допомоги, систему харчування, охорони, банкінгу, транспортування, медичну службу, навчання та багато іншого, чого просто не існувало до Майдану та бойових дій на сході України. Загалом все це функції суспільства і держави. І чим якісніше вони організовані, тим успішніша країна. Все це створили люди в екстремальних умовах, тож ми можемо зробити і фантастично успішну країну. Що робити? Відповідь – змінювати систему освіти. В освітній сфері ми усвідомили, що настав час змін. Варіанти, які ми пропонуємо для вирішення проблем, з якими доведеться мати справу людству, означають зміну світу. Механічні та спрощені методи не працюють, тому ми маємо створити новий креативний напрямок освіти. Ми маємо робити це швидко, не згори вниз і захоплювати всі галузі одночасно. І тут або ми це зробимо, або всі разом програємо. Дуже цікавий випадок. Фонд Гаврилишина «Молоде покоління змінить майбутнє» чудово впливає на майбутніх експертів. Ми пишаємось Богданом, членом нашої академії. Я вважаю, що Україні потрібно більше подібних програм, які акцентують увагу на студентах, а не професорах, а також вчать не за допомогою теорії, а за допомогою реального досвіду. Сподіваюся, що ця конференція буде корисною молодим людям. Для мене особисто вона була корисною. Я був здивований, що під час кризи виявлено стільки ентузіазму, а також відчуття власної здатності вирішувати проблеми. Завжди в історії будь-якої цивілізації наступає момент, коли треба дати відповідь на питання: а що ми можемо дати світу? Енергоносії? Ні. Планета має інші джерела. Технології? Можливо. Після успішних реформ в країні, коли запрацює українська наука. Напевно, найголовніше – це нове суспільство, нові стосунки між людьми. Подивіться це відео. Це волонтерський центр у Києві. Ціле містечко, у якому одна група людей приносить все, що потрібно для життя, а інша група людей, вимушені переселенці, все це отримують. Одеяло взял пуховое на зиму. Мне сегодня выдали, очень холодно. Простыни, покрывало, платочки.
Большие организационные способности нужно иметь, чтобы организовать людей и организовать сам процесс приема вот такой помощи. Хочу сказать от имени вот этих переселенцев, которые получили здесь помощь, большое спасибо. Просто человеческое спасибо вот этой организации, которая все это делает. Причем это делает абсолютно на добровольческих началах. И хочу поблагодарить. Інколи доводиться чути, що люди втомились і вже значно менше займаються благодійністю. Це не так. Ніхто не втомився ділитись з тими, хто постраждав і потребує нашої допомоги. Дякую. А що ви принесли, скажіть, будь ласка? Ковдру, подушку, ну і деякі такі речі. Телефон мобільний старий, ну таке. Нещодавно. Це відео ми знімали через 1,5 роки після початку бойових дій. Чоловіче. Дякую. Це взуття тут, Життя, дуже добре. це жіноче, Дякую. а це ексклюзив із Парижа, кожаное пальто. Сам вибирав на кожаному ринку на Пляс Републік. 83-го году, правда. Комусь повезе. Я Да. думаю. Ну, воно трошечки Дуже так дякую вам. спотелось, але Дякую. дуже прилично. Дякую. А можете його розгорнути? Звісно. З самого Парижу. Да. Ого! Коли ми в цьому пальто летіли до Тбілісі, то Сергій Євсович Параджанов прийняв нас за активістів. А ви з Параджановим в одному літаку летіли, так? Да, я з ним знайомий особисто, в мене є його автограф вдома. Все, дякую вам дуже. Все щасливо. Щасливо. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Когда говорят о том, что ничего не изменилось, это не совсем правильно. Изменилось очень многое изменилось, потому что у многих волонтеров сейчас в трубках телефоны министров, телефоны советников президента, собственно, президента, да, чиновников самого высокого ранга. И да, они снимают трубки, и да, они реагируют. Не всегда реагируют на глобальные вопросы, но по мелочам их всегда можно подергать. И это изменение, как ни странно. И в каждом министерстве есть 2-3 вменяемых чиновника, которые работают. Им мешает система, они это все делают вперекор тому, что должно быть, но они делают. Кто бы мне сказал, что таможня может звонить в 9 часов вечера и утешать, и говорить: не переживайте, мы растаможимся завтра, все будет нормально, там просто описка, там случайность. Все будет хорошо, вы такое великое дело делаете. Это таможня. Да, и точно так же можно говорить о каждом ведомстве. Но это отдельные люди. Это отдельные люди, они тоже меняются. Но эти люди поменяются, они поменяют систему. Ці діти, які ніби горох висипали з батьківської машини, теж несуть допомогу. Добрий день. Це ви свої іграшки принесли? Дякуємо. Діти приносять свої навіть улюблені іграшки. Одна дівчина принесла свою ляльку, саму улюблену, що вона так з нею розставалася, але просто віддала і все. І сказала, це для других діток, яким тут більше потребують, чим я. І все. Нові цінності, нова парадигма полягає у тому, що ми прагнемо не лише отримувати, ми потребуємо віддавати. Я відчув дух країни, яка розвивається. Прийшов період великих змін та час показати все найкраще. Дух молодого покоління, дух країни, яка чекає нових сценаріїв розвитку. У мене відчуття, що народжується нова країна. Що мене вразило, так це те, що Україна не збирається імітувати щось європейське, а самостійно шукає відповідь, яка допоможе не лише Україні, а й всьому світові. Адже найбільші зміни залежать від нових відкриттів, а не від копіювання. Мене вразив інтелектуальний рівень людей, свіжі ідеї. І я вважаю, що Україна буде дуже важливою для всього світу, з її освіченим населенням та відкритістю до всього нового. Тому у мене величезні надії та очікування від вашої держави. Отже, основами нової парадигми є освіченість людей, здатність діяти і співпрацювати між собою, створюючи часто неформальні системи і стосунки нового типу, в яких конкуренція та егоїстичні бажання до збагачення і політичного лідерства поступаються інтересам всієї спільноти. А нашою спільною цінністю і важливою перемогою будуть не якісь абстрактні висновки, а цілком конкретні справи, часто не настільки глобальні, щоб захоплювало подих. Що робити?
Відповідь – не боятися маленьких кроків. У нас немає іншого вибору, окрім як пережити кризу. Немає іншого вибору. Ми повинні вижити. А от як ми переживемо, ось це вже питання. І до того часу, поки ми не будемо готові змінюватись, це буде дуже важко. Є проблема, на якій ми повинні сконцентруватись. Це безробіття серед молоді. Ми маємо дуже багато молодих людей без роботи. І до того часу, поки ми будемо толерантні до того, що мільйони людей без роботи, ми не побудуємо гарне суспільство. Якщо ми не спроможні витягти молодих людей з безробіття, ми не створимо ліпшого суспільства. Саме тому ми повинні мати дуже креативний підхід, а не одне глобальне рішення. Ми потребуємо сотень маленьких рішень, тисячі можливостей для того, щоб щось змінити. На жаль, ми звикли до великих змін. Ні, давайте шукати маленькі речі, які дозволять нам зробити це тисячі разів. І тоді ми будемо спроможні прибрати кризу із свого шляху. Саме так, багато креативних рішень в усіх сферах життя, а не якась командна директива, яка змінить всю нашу історію. І багато людей, кожен з яких абсолютно свідомо прагне змінити і своє життя, і життя країни. У нас є програма реформ, розвитку України, яка була перейменована в програму захисту інтересів України у всьому світі. Вона жваво обговорюється, виникає велика кількість ініціатив та ідей. Існує дуже сильна група. Ви можете зайти на сайт Reforms.in.ua, там є презентація і є матеріали. Якщо у вас є ідеї, долучайте їх до обговорення. Ми збираємо такі ідеї та публікуємо їх. І знаєте, це працює. Новатори розробляють і втілюють нові ідеї без будь-яких командних вказівок це робити. Ось, приміром, як цей проект. Портал, розроблений для взаємодії між інвесторами та підприємцями investgo24.com. Завдяки такому електронному майданчику фантазери-новатори, люди з креативним мисленням зустрічаються з фінансистами та промисловцями, які здатні ризикнути і повірити у новий продукт. Якщо у вас є гарна і корисна ідея, гроші і можливості завжди знайдуться, адже ресурсів у світі вистачає. До речі, Богдан Гаврилишин на власному досвіді багато разів перевіряв істинність цієї формули. Передова ідея знаходить своїх прибічників, які допомагають її розвивати і включаються в роботу. Знаєте, що цікаво? Видатні науковці з усього світу визнали, що вони також вчились у молодих людей в Україні, адже бачили, що саме ці люди є носіями нових цінностей. І важливо, що між тими, хто на сцені, і тими, хто в залі, відбувався діалог. А ми зробимо невеличкий підсумок того, що потрібно робити для створення нового суспільства і системи цінностей в країні. Не боятись новацій, бачити нові можливості, діяти, а не лише мріяти, переймати новий досвід, змінювати систему освіти, розвивати місцеві громади, приборкати корупцію, робити багато щоденних систематичних зусиль та кроків вперед. І нарешті не боятися все це робити. Отже, приєднуйтесь. Ті молоді люди, молодші генерації, вони вже подорожували, значить, трохи. Чи вони, значить, спілкуються вже по інтернеті, значить, з деякими людьми за кордоном. Вони читають, значить, на інтернеті новини про світ і так далі. Вони це розуміють. І я думаю, що вони теж розуміють, і надіюсь, що розуміють, що йти на якусь-небудь службу, йти в управління на якому-небудь рівні, то, знаєте, на це справді, щоб якось служити суспільству, щоб робити якесь добро суспільства. Справді треба любити свою країну, знаєте, але любити свою країну ділом, тим, що вони роблять, а не тільки, скажімо, там піснею, чи навіть деякі можуть написати гарну поезію про це, чи повторити «Любім Україну», чи написати ті гасла, цитуючи знаного поета «Любив Україну». Треба, значить, показати на ділі, що робиш і добре для цієї України. І я в це вірю. Навіть інакше, значить, я думаю, я б вже не хотів жити. Я в це вірю, це станеться. Ну, над цим треба попрацювати.